Слава Богу! Про краще у світі, про свято це світле, співають ці люди навкруг. Воскреснув Спаситель, Господь і Учитель, наш вірний та люблющий друг. Розкажуть ці діти, як Бог розіп'ятий, покинув могилу живий, як варта в тривозі біжить по дорозі, щиняючи галас страшний. Немає сьогодні там тіла Господня, воскрес він із мертвих, воскрес. Ідіть, не лякайтесь та переконайтесь, сказав людям ангел з небес. Живий він навіки, ті звістки, мов ріки, всім світлом течуть та біжать. У душах спасенних, серцях нещисленних, світильники Божі горять. Ці вогники світлі палають та кличуть, горіти завжди для Христа. Життя лише в ньому веде нас додому, хай славлять його всі уста. Амінь.